Польща все більше вилазить нам на голову. Сейм затвердив 11 липня Національним днем пам'яті. Вшановуватимуть, як повідомила прес-служба парламенту, жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА. Так, у Польщі тепер є офіційний день пам'яті жертв геноциду, вчиненого українцями. І це просто апогей польської історичної істерії, яка триває вже не один десяток років і остаточно підмінила деяким полякам і здоровий глузд, і взаємну повагу. Ситуація з блокадою дійшла до того, що польські протестувальники почали висипати зерно з українських вантажівок. А зовсім нещодавно, у 91-му році, було ось так. На другий день після проведення референдуму, не чекаючи на оголошення офіційних результатів, Україну визнали Польща і Канада. А на початку 2000-х – так. 2003-й президенти Кучма та Квасневський попросили вибачення і заявили про необхідність взаємного прощення. Чому так сталося? Як за 35 років ми пройшли шлях від історичного примирення до ультиматумів і ненависті? Чому історія знову стала зброєю, а історичні травми – інструментом політики? Хто насправді виграє від цієї війни пам'ятників і чисел? І чи поляки так само ставляться до своїх німецьких сусідів, як ставляться до нас? Відповіді на ці питання з вами шукатиму я, Ярема Дух. Wchodzicie tutaj, do naszego kraju, na własną odpowiedzialność. Au! Як ми вже згадали, після відновлення нашої незалежності у 91-му році Польща однією з перших визнала Україну. Поляки тоді бачили в нас молодшого, але все ж брата, який нарешті вирвався з імперських кайданів. А ми бачили в Польщі адвоката у Європі, який нещодавно і сам пройшов цей нелегкий шлях до свободи. Тому, відповідно, розраховували, що вони нам допоможуть. Дипломатичні відносини знову незалежні Україна та Польща почали будувати на так званій концепції Єжи Гедройця, польського публіциста і редактора. Це цікава і важлива концепція. Зараз я її поясню детальніше. Єжи Гедройц вважав, що Польща повинна визнати право українців, білорусів і литовців на власну незалежність і власну державність та розвивати з ними нормальні відносини, як із сусідами. Це передбачало, зокрема, відмову від імперських амбіцій і якихось польських територіальних претензій на Львів, Вільнюс та інші міжвоєнні території Польщі. А ще Єжи Гедройц був переконаний, незалежна Україна – це запорука безпеки Польщі, оскільки це забирає в Росії шанси на відновлення своєї імперії. Розумний чоловік був, одним словом. Ключовим пунктом доктрини також було примирення. І дуже простий принцип – примирення через чесне визнання складної спільної історії. На думку Гедройця, полякам варто було переглянути власні історичні міфи і подивитись на спільне минуле без польського шовінізму. Зрештою, такий підхід і застосовувала польська влада у відносинах з Україною, яка відновила свою незалежність. І поки все звучить суперлогічно, чи не так? Але трошки почекайте, скоро все зміниться. Упродовж 90-х і на початку 2000-х Польща та Україна справді прагнули до примирення і загоєння спільних ран. Країни визнавали обопільні помилки і у процесі керувалися дуже хорошим принципом. Прощаємо і просимо прощення. Адже просити пробачення було за що. І тут варто нагадати те, що часто забувають і не договорюють наші польські сусіди. Що трагедія на Волині не сталася сама по собі. Вона була спровокована роками системних утисків і знущань з боку польської влади до українців Волині та Галичини. Поляки, маючи владу, проводили насильницьку полонізацію, депортації, ув'язнення та вбивства українців, нищення наших церков і шкіл. І ні, я тут в жодному разі не виправдовую ці страшні події, але нагадую, що історію не можна розглядати у вакуумі. Контекст завжди важливий. Інакше запросто можна перетворитися на Росію, яка переписує підручники з історії так, як їй заманеться. Неочікувано, але оце, що я сказав про контекст, добре розуміли тогочасні президенти – Леонід Кучма та Олександр Квасневський. І навіть активно робили кроки назустріч примиренню. Наприклад, у травні 97-го року підписали спільну заяву до порозуміння і єднання, а у липні 2003-го – декларацію про примирення. Однією із знакових подій на шляху до взаємного прощення стало відкриття пам'ятника жертвам волинської трагедії у селі Павлівка у липні 2003-го. Ця подія відбулася за 60 років після трагічних подій, які пережило село. Для нас, українців, дуже важливою є готовність польської сторони відкрито обговорювати жертви з українського боку. Адже мирне українське населення Волинського краю також зазнало тяжких втрат в 43-44 роках. Так само наша цивільна людність гинула в 40-х роках на Холмщині, Томашівщині, Грубешівщині.
Właśnie dziś trzeba powiedzieć o błędach polskiej polityki wobec społeczności ukraińskiej w okresie międzywojennej Rzeczpospolitej. Podczas gdy Polacy mogli cieszyć się uzyskaną niepodległością, Ukraińcy nie mieli własnego suwerennego państwa. Wielu z nich, będąc polskimi obywatelami, doznało niezasłużonych krzywд і cierpień. А вже за якихось 2 роки, у 2005-му, на Личаківському кладовищі у Львові офіційно відкрили оновлений цвинтар Орлят. Один із найвідоміших польських військових меморіалів за межами Польщі. І це окей, якщо ви не чули раніше про цей цвинтар, бо це, зрештою, не наша історія. Але там поховані польські юнаки-добровольці, які загинули у боях проти наших військ у 1918 році, а також у польсько-більшовицькій війні. Тобто ми пішли на зустріч і дозволили відкрити меморіал тим, хто допомагав знищити нашу Західноукраїнську Народну Республіку. Якщо хтось рахує наші кроки на зустріч примиренню, то загинайте ще один палець. Під час відкриття меморіалу вже наступний президент України Віктор Ющенко виголосив слова, які, здавалося, стали вершиною порозуміння обох держав. Україна і Польща мають мужність подивитися в очі минулому. У нас достатньо гідності, щоб не переписувати трагічні сторінки історії, і достатньо мудрості, щоб зробити правильні висновки. І наступні 5 років були справді сповнені гідності і взаємної поваги, під час яких Україна зробила примирення з Польщею частиною державної політики пам'яті. Щоправда, далі з нами стався Янукович, і у державній політиці примирення і відстоювання історичних інтересів стався величезний відкат. І не лише з українського боку. Про причини ми поговоримо далі, але Польща взагалі, схоже, почала не просто заткувати, а їхати назад на 5-й передачі. Десь із середини 2000-х у риториці поляків з'явилися претензії до України. Ну, чи, доречніше сказати, поновилися з новою силою. Складається враження, що десь після вступу до Європейського Союзу у 2004 році Польща оголосила своєю місією навчати і повчати українців. Начебто Україна – це такий собі учень, якого треба направляти. А якщо він не слухається, тоді якимось чином карати. Така зверхня позиція проявлялася, зокрема, у тому, що поляки взялися жорстко критикувати український національно-визвольний рух, який вони охрестили бандерівським. Мовляв, не так ви за свою самостійність та свободу боролися і робили не те, що треба. І точно робили не те, що подобалося нам тоді і подобається зараз. При цьому якось поляки так зовсім випадково закривають очі на те, що аналогічні націоналістичні рухи були не лише в Україні, а у інших народів, зокрема у самій Польщі. Один із них, наприклад, Ендеція, або національна демократія на чолі з Романом Дмовським. Попри значну роль цього руху в боротьбі з російською окупацією, він сповідував концепцію Польщі для поляків, виступав за домінування Польщі на західноукраїнських територіях і відзначався антиукраїнською та антиєврейською риторикою. Але нині у Польщі є пам'ятники Роману Дмовському, його іменем названі вулиці, а самого Дмовського у правих і націонал-консервативних колах Польщі вважають, цитую, батьком польського націоналізму. Але не дай Бог, головнокомандувач Збройних сил України повісить у себе в кабінеті портрет Степана Бандери. Чи на честь Романа Шухевича назвуть проспект. Тоді у багатьох наших польських сусідів починається істерія. Щось поганеньке у поляків окуляри справедливості, якщо вони в нашому оці бачать скалку, а у своєму колоди не помічають. Та й на ментора сучасна Польща, котра відкинула Єжи Гедройця, зовсім не схожа. Радше на самозваного експерта з Інстаграму, який пройшов якісь експрес-курси з коучингу і тепер готовий вправляти вам мізки за ваші ж гроші. До речі, підпишіться на мій канал, там ще багато цікавих матеріалів. Історія – це не чорно-біле полотно. Це кольоровий, строкатий пазл. Тож заперечувати наше право на різні деталі минулого щонайменше дивно. Та польські політики чомусь вважають інакше. У 2009 році Сейм, польський парламент, резолюцію проголосив волинські події етнічною чисткою з ознаками геноциду. У 2015-му це повторив. Польща звинуватила Україну в геноциді і зажадала односторонніх вибачень. Про взаємні чомусь не йшлося. На превеликий жаль, Польща перейшла від сакралізації до політизації пам'яті, закріпивши образ себе як найбільшої жертви Другої світової і виставивши українців лише співучасниками злочинів – чи радянських, чи антипольських. Хоча обидва наші народи були жертвами і нацизму, і сталінізму.
Передусім, у 2005 році до влади прийшла націонал-консервативна партія «Право і справедливість», яку часто називають за абревіатурою просто ПІС, під проводом Леха Качинського. Партія використала історичну пам'ять, щоб згуртувати виборців і утвердити наратив про Польщу – вічну жертву, яка завжди права. Адже загалом гуртування проти чогось добре працює. У когось ця тема – це небезпека мігрантів чи загроза розширення НАТО, а у когось – отаке. І так виглядає, що після вступу до НАТО і ЄС Польща відчула нову вагу і дозволила собі зверхньо повчати Україну, водночас не вірячи, що ми позбулися радянських рефлексій. Тоді, скоріш за все, польські еліти побоювалися, що проросійський вплив в Україні досі сильний. Тож бачили нас і слабким партнером, і потенційно небезпечним сусідом, який може будь-якої миті, так би мовити, повернутися під руку Москви. Ну і те, що у нас президентом тоді був Янукович, а в парламенті бридкі комуністи, давало лише зайві козирі такій тезі. Після 2014-го, коли Україна кров'ю довела свій європейський вибір, чомусь Польща відчула ревності. Мені здається, що тоді виник острах втратити роль адвоката України в ЄС. Тож історичні суперечності стали новим козирем у цій грі. І мені від цього дуже шкода, бо те, що 20 років тому було шляхом до примирення, стало яблуком розбрату. Адже ми тут всі дорослі, і якщо хтось має комплекси чи травми минулого, то їх слід лікувати з психологами або істориками, а не зриватися на сусідах, як це, наприклад, роблять росіяни. Країна, що підвищує самооцінку коштом інших і впадає в історичну істерику, демонструє не зрілість, а щось на кшталт колективної терапії за якимось великим спільним столом, де всі змушені слухати ті самі претензії по колу. Польща не може нас повчати, якщо сама не пережила катарсису та звільнення від цієї травми. Утім, зовсім нещодавно хмизу у багаття підкидали і відморозки в українській владі на чолі з Януковичем. Наприклад, у липні 2013 року, напередодні 70-х роковин Волинської трагедії, 148 народних депутатів, регіоналів і комуністів звернулися до Сейму Польщі з проханням, ви тільки послухайте, визнати Волинську трагедію геноцидом польського народу. Серед підписантів всілякі поторочі і потвори на кшталт Колесніченка, Клюєва, Шуфрича, Мураєва, Табачника і навіть нинішній мер Одеси Труханов. Щоб усвідомити масштаб резонансу і певного божевілля цього кроку, уявіть, що зараз депутати Верховної Ради пишуть звернення до російського парламенту з проханням визнати війну на Сході геноцидом з нашого боку. Якщо вам цікаво весь перелік, хто були ці 148 неадекватів, я вам залишу лінк в описі до відео. На щастя, того разу польським урядовцям і парламентарям вистачило клепки не підтримати цю дурню. І Сейм проголосував проти проєкту визнання Волинської трагедії геноцидом. А вже менше ніж за півроку після скандального звернення цієї ради українці вийшли на Майдан і повалили злочинний режим Януковича. Новий президент Петро Порошенко повернувся до політики примирення у відносинах з Польщею і почав, так би мовити, наклеювати пластирі на свіжо роз'ятрені рани. У грудні 14-го, під час свого першого виступу у Сеймі, він попросив у поляків пробачення. Нас надихають думки предстоятелів наших церков, які про трагічні спільні історії під час Другої світової війни та перших повоєнних років радять говорити з великою мудрістю. Прощаємо і просимо прощення. А за якихось 1,5 роки, у 16-му, 5-й президент України перепросив поляків вдруге. Цього разу навіть на колінах. Під час візиту до Варшави він клякнув перед пам'ятником жертвам Волинської трагедії. Цим він повторив знаковий жест німецького канцлера Віллі Брандта у 70-х, який тоді відкрив шлях до примирення між Німеччиною та Польщею. Однак поляки навіть таким жестом знехтували. Всього за 2 тижні після прояву смирення українського президента Сейм Польщі проголосував за те, щоб визнати події на Волині геноцидом. Цей документ став точкою піку напруги у відносинах України та Польщі. І все це, нагадаю, відбувалося вже тоді, коли Україна перебувала у війні з Росією. Ще за трохи у 18-му Польща вбила черговий кіл в і без того крихкий історичний діалог з Україною. Запровадила кримінальну відповідальність за заперечення, я тут цитую, злочинів українських націоналістів. Порушникам у найкращому випадку загрожує штраф, у гіршому – до 3 років в'язниці. Так, це дуже допомагає порозумінню і примиренню. При цьому про численні злочини польської армії Краєвої, звісно, навіть не згадують.
А вони, на жаль, також були. І були вбивства мирних українців. Для поляків армія Крайова – це так само герої, як і для українців Українська повстанська армія. Це борці за незалежність і проти нацистів і більшовиків. При цьому Україна з повагою ставиться до пам'яті воїнів армії Крайової. Звісно, без возвеличення. Здавалося б, і Польща мала б так само ставитися до українських повстанців. Але натомість їх обзивають, прирівнюють до нацистів і звинувачують у геноциді, замовчуючи у той час про воєнні злочини армії Крайової та польського підпілля. Таке лицемірство особливо цинічне у час повномасштабної російської агресії, коли Україна вже бореться не лише за свою незалежність і право існування, але і стримує російську орду від навали на ту ж саму Польщу. Здавалося б, за таких умов Польща мала би перестати вдавати із себе менторку. Врешті, не вона зараз безпосередня жертва агресії. І не вона стримує російських окупантів на своїх кордонах. Але, мабуть, складно вийти із ролі наставника і найбільш знедоленого народу, коли ти вже в ту роль добряче вжився. А тому навіть під час повномасштабної російської агресії Польща веде проти України таку собі війну історичну і все більше розколупує рани минулого, але аж ніяк не гоїть їх. На превеликий жаль, Варшава дедалі частіше шантажує Київ питанням Волині і погрожує через це заблокувати навіть наш вступ до Європейського Союзу. І ще поповнює список вимог і претензій до українців все новими і новими пунктами. Ми до цього зараз перейдемо. І загалом вся ця атмосфера мені все більше нагадує ту славнозвісну зустріч у Білому домі. І у Володимира Зеленського теж є своя сторінка у цій історії. У 23-му році, якраз напередодні 80-ї річниці Волинської трагедії, Зеленський разом з Анджеєм Дудою поїхали до Луцька, аби вшанувати пам'ять усіх жертв Другої світової та всіх подій на Волині. Здавалося б, це мало задовольнити запит польського суспільства і, зокрема, керівництва на визнання і примирення. Але ні. Уже наступного місяця прем'єр Польщі Матеуш Моравецький приїхав на Волинь, відвідавши неіснуюче нині польське село Острівки, і на Фейсбуці написав, цитую, що вшанував пам'ять жертв в селі, жителі якого були знищені загонами УПА. Чомусь ні в Луцьку, ні в Острівках про злочини польської сторони навіть і не згадувалося. Якесь таке однобоке примирення за рахунок української сторони виходить. А як же депортації українців зрештою? Наприклад, найвідоміша депортація – це операція Вісла в 47-му році. У 90-му році Сенат Польщі навіть ухвалив резолюцію, в якій її засудив. Однак у 23-му прокурор Польського інституту національної пам'яті закрив розслідування у справі операції Вісла. І вирішив не визнавати її злочином, бо вона, мовляв, мала, цитую, гуманний характер та була, цитую, попереджувальною. Силою вигнати із рідних домівок понад 140 тисяч українців лише під час однієї акції – нічого собі гуманність, нічого собі попередження. Загалом історики оцінюють, що у 40-х із сучасної території Польщі, із земель, заселених українцями, депортували 500 000 осіб. 500 тисяч! Ви тільки вдумайтеся в це число. І завжди, коли ми говоримо про події 40-х років минулого століття, контекст важливий. І варто завжди пам'ятати, звідки ж в українців на території тодішньої Польщі раптом з'явилися антипольські настрої. Адже диму без вогню не буває. Ті, хто сьогодні голосно звинувачує українців, якось забувають, що після перемоги у польсько-українській війні наприкінці Першої світової Польща обіцяла українцям бодай культурну автономію. Проте ці обіцянки залишилися лише на папері. Автономію так і не надали. Натомість почали масові репресії проти українців. Ув'язнення без належних підстав, вбивства, закриття українських шкіл, церков, підприємств і молодіжних організацій. Ви цього можете не знати, але в 30-му році навіть заборонили українську скаутську організацію «Пласт». Мабуть, це було дуже небезпечно, що діти мали збиратися вчити українські пісні, мову та історію. І саме в цій атмосфері зневаги і утисків і виникла організація українських націоналістів, як просто спроба захиститися і зберегти націю, яку залишили на призволяще і держави Антанти, Франція та Британія, і гаранти, поляки.
Тодішні дії ОУН були відповіддю на системний гніт і репресії з боку поляків, а аж ніяк не безпідставним проявом ненависті, як це намагається подати польська пропаганда. І я це кажу не для того, аби виправдати трагічні події в нашій історії, а для того, аби не дозволити нашим сусідам всю історію українського спротиву зробити темною сторінкою. На відміну від сучасних офіційних осіб Польщі, ми визнаємо свої помилки там, де вони були, але не дамо перекреслити і своє право на історичну пам'ять. Чи не кожен президент України попросив у поляків вибачення за волинську трагедію? А чи вибачився перед Україною той самий Анджей Дуда? Зовсім ні. На відміну від своїх попередників, він навпаки працює лише на розпалювання конфлікту. В останні місяці на посаді президента Дуда взагалі назвав лідерів ОУН і УПА, цитую, злочинцями та геноцидниками. Я не вигадую. Ось пряма цитата. Nigdy nie zaakceptujemy tego, że uważacie ich za bohaterów. Wiemy o tym, że uważacie ich, że walczyli o wolną Ukrainę. Wiemy o tym, że większość z nich zginęła potem z ręki NKWD sowieckiego, pomordowanych, ale wiemy również dobrze o tym, że decydowali o mordowaniu Polaków i nigdy nie zaakceptujemy tego. Dla nas są po prostu zwyczajnymi zbrodniarzami wojennymi, mordercami, ludobójcami i tak zawsze będziemy ich nazywać i nigdy tego nie zaakceptujemy. І вже завершуючи свою президентську каденцію, Анджей Дуда вирішив розказати про свою ніжну та крихку душу, яку, бачите, образили українці та польські союзники по НАТО. Na przykład uważam, że zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jakby to było ich. No nie jest ich, jest nasze. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie nas po ochronach, kombinujcie. Комбінуйте, якщо вважаєте, що не jesteśmy вам потрібні. Чому така образа? Виявляється, все тому, що Польщу не запросили до участі в якихось форматах, у які вони хотіли. Хоча, наприклад, Польща є у коаліції охочих. Дріб'язково, як на велич історичного моменту. Так, ale сусідів по mapie не обирають. Zwłaszcza na przykład to, że nie zapraszano nas do bardzo ważnych gremiów międzynarodowych w międzyczasie, w których decydowano o dostarczaniu pomocy przez nasze terytorium. Ja uważałem, że to jest skandal. I w pewnym momencie przyznaję otwarcie, że w tym aspekcie zablokowałem konkluzję szczytu NATO w Wilnie. У Польщі є ще один сусід, з яким складні історичні стосунки – Німеччина. І тут є кілька цікавих для нас моментів. Німці насправді вибачалися перед Польщею не один раз. Таких публічних жестів було щонайменше декілька. Від символічного падіння на коліна Віллі Бранта до заяв усіх наступних канцлерів і президентів Німеччини. Але все одно є частина польського політикуму, які і далі вимагають нових вибачень і репарацій. І у цьому є певне лицемірство та подвійні стандарти. Бо німці без будь-якого виправдання просто стерли польську державу з карти Європи. Почали масове знищення її громадян у концтаборах і, щонайменше, знищили Варшавське повстання разом з Варшавою. Українці ж тоді, які так само були польськими громадянами, лише прагнули елементарного права говорити рідною мовою і зберегти свою культуру. Попри це, поляки на німців так не злостяться. Там є відчуття, що вони своє вже спокутували. Плюс вони сильні і потрібні полякам. Може тому, що Німеччина – це ключовий донор грошей у ЄС, а Польща – один із головних отримувачів. Чи, можливо, тому, що Німеччина – один із головних торгових партнерів і ринок збуту для польського бізнесу. Натомість українцям можна щоразу виставляти рахунок, бо ми зараз слабші, перебуваємо у великій війні, тому на нас легше натиснути. І це цинізм найвищого гатунку. Дуже часто Польща себе позиціонує чи не найбільш християнською країною світу, але поводиться як фарисей, коли діло доходить до спільної історії, милосердя і прощення. То ви або хрестик зніміть, або щось інше зробіть. Тим паче, що навіть у час повномасштабної російської агресії Україна не відступає від ідеї примирення. Наприклад, дала змогу полякам у 25-му році проводити ексгумацію останків жертв на Тернопільщині. Але польська сторона, схоже, вважає ці кроки чимось настільки очевидним, що навіть не вартим подяки. Більше того, поляки так і не виконали власних обіцянок відновити зруйновані українські могили на території Польщі. І ми навіть не просили про якісь нові пам'ятники, просто відновити те, що було зруйновано якимись невідомими. І бажано притягнути цих невідомих до відповідальності.
І що дуже якось не вкладається в голові, що за кілька днів після завершення згаданих розкопок у Тернопільській області польський парламент встановив 11 липня Днем пам'яті, цитую, жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА. У цьому скандальному документі чорним по білому написано, що в 39-46 роках українські націоналісти нібито вчинили геноцид, під час якого було вбито понад 100 тисяч поляків. І тут ще одна велетенська маніпуляція, якщо взагалі не брехня. Ці 100 тисяч жертв вже десятиліттями кочують по брошурах і лунають у виступах політиків. Але досі не існує жодного справді академічного дослідження, яке підтвердило би такі масштаби. Чи можете ви назвати імена цих 100 тисяч загиблих? Покажіть, будь ласка, джерела, покажіть, будь ласка, списки. І ні, це не доколупування, а цілком виправдана претензія і запитання. Бо 100 тисяч жертв – ніщо інше, як політична оцінка, яка з'явилася в польському публічному просторі десь в 90-х, 2000-х. Самі ж польські науковці, і я підкреслюю, науковці, визнають, що достовірно встановлено лише близько 20-30 тисяч убитих. Причому більшість імен відомі і зафіксовані. І загалом оцінюються як не більше 38-40 тисяч убитих поляків на всіх теренах конфлікту. Водночас значна частина втрат польського населення сталася не лише від рук українських сил, а й через німецькі депортації, радянські репресії, евакуацію і бої. Адже, нагадаю, йшла Друга світова війна. Решта цього числа – це припущення, засновані на приблизних підрахунках і непрямих оцінках, часто без будь-яких архівних підтверджень. Я вам залишу лінк на статті на цю тему, якщо ви хочете почитати більше. Число 100 тисяч щонайменше удвічі завищене. Але воно, бачите, красиве, вражаюче і чудово підходить для емоційного тиску і підкріплення звинувачень. Та пам'яттю жертв не можна жонглювати і спекулювати. І Україна, як ніхто, це добре знає. Наприклад, коли ми говоримо про Голодомор, то встановлюємо меморіали з іменами жертв. На місцях поховань українців на теперішній території Польщі ми ставимо хрести, пам'ятні дошки, збираємо документів, відновлюємо історію родин. А якщо подивитися, що робить польська сторона для увіковічення пам'яті своїх загиблих? Кричить, істерить, оголошує національні свята і встановлює пам'ятники не пам'яті, а пропаганді. Символам із вилами, пафосними гаслами, без реального осмислення подій. Чому так відбувається? Чому Польща в розпал повномасштабної війни Росії проти України обирала саме зараз момент, аби ще раз проштовхнути власний історичний ультиматум? Можливо, відповідь частково у колективному комплексі, який у цій країні люблять ретельно приховувати. Як ми пам'ятаємо, Польща у вересні 39-го, після 35 днів оборони, впала під натиском 2 тоталітарних режимів. Але тих режимів більше немає. Натомість набагато легше компенсувати старі приниження новими вимогами до сусіда, що насправді бореться і за польську безпеку теж. Dziś przypomnijmy i pamiętamy także i to, że we wrześniu 1939 roku w obronie Rzeczpospolitej walczyło w polskich mundurach 120 000 Ukraińców, a 7 000 oddało za Polskę swe życie. Мабуть, є і інші причини. Наприклад, на хвилі зростання рейтингу України в очах Заходу польські політики прагнуть нагадати, хто тут головний адвокат і хто має моральне право виставляти рахунки. Може скидатися на те, що Польща боїться втратити монополію на статус найбільшої жертви Європи, бо нині ця роль по праву переходить до України. Тому так званим Ісусом Христом серед народів уже важко себе змальовувати. Так, мабуть, є тут і невеликі ревнощі, бо Польща, яка ще вчора вважала себе головним адвокатом Києва, тепер змушена ділити цю нішу з десятками інших країн і лідерів. Це і підтверджує президент Дуда у інтерв'ю, де він ображається як і на невдячних українців, так і на невдячних союзників. Але зрештою Орден Свободи Дуді дали, і у нас просто немає вищих державних відзнак для іноземців. І прошу не забувати, що захист Україною своїх кордонів від російської агресії – це і захист безпеки Євросоюзу і Польщі. І тут вже навіть не буду піднімати питання про внесок українських переселенців у економіку Польщі, бо про це є інші дослідження. Історичні претензії – це зручний спосіб тримати нас у такому собі боргу. Зрештою,
Тема Волині легко вкладається у чорно-білий наратив. Примітивні пояснення, великі числа, яскраві заголовки – все це створює ідеальну інформаційну жуйку, яка витісняє складну правду про обопільні трагедії, і яку можна нескінченно повторювати в ефірах, на трибунах чи зустрічах. Усе це складається у своєрідний історичний ревізіонізм, який не має нічого спільного з пам'яттю про справжніх людей і справжню трагедію. І, на жаль, чим довше ця риторика триватиме, тим більше вона гратиме на руку не Польщі, не Україні, а Росії. Полякам слід пам'ятати, Україна для вас не ворог. Але поки у Польщі з'ясовують, хто, скільки і як має каятися, під загрозою опиняється ваше власне майбутнє. Бо якщо впаде Україна, то впаде і Польща. У липні 25-го року під час чергової російської масштабної атаки по Києву російський дрон влучив у польське посольство. І це сумне, але правдиве нагадування. Реальність одна для всіх. І замість того, щоб зривати пов'язки із ран минулого, час звірити годинники з сьогодення. Росія так само доклалася до Волинської трагедії. Адже саме радянські спецслужби і партизанські загони активно підігрівали україно-польське протистояння, створюючи атмосферу такої взаємної підозри і помсти. Розкол і ненависть між нашими народами тоді були для Москви безцінним активом. І є тепер. І якщо у Варшаві справді хочуть історичної справедливості, а не лише гладити власне его, то повинні робити все, щоб Росія знову не перемогла. Інакше польським поборникам справедливості доведеться домовлятися вже не про пам'ятники, а про умови капітуляції. Сильні Україна і Польща потрібні одне одному. Лише сильні Україна і Польща разом будуть мати щасливе майбутнє, в якому можна буде реалізовувати і будувати будь-які проєкти. Я щиро сподіваюся, що ні адекватні польські політики, ні адекватне польське громадянське суспільство не допустять історичного ревізіонізму. Адже від цього ми не виграємо, від цього виграє лише Росія. Давайте ставитися з повагою одне до одного і працювати разом. Українці не прагнуть мірятися трагедіями і змагатися за статус найбільшої жертви в історії. Але й принижувати пам'ять наших предків ми теж не дозволимо.